Вибори стартували. Голосування за кандидатів до Держдуми Росії почалося в столиці. Свято в Дубосарах. Два відновлених дитячих садки. Урочисте відкриття. Загрозлива коронастатистика. Плюс 180 ковід-позитивних. Вони були першими 30 років, як рибницькі міліціонери присягнули народу Придністров'я. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. У Придністров'ї дано старт виборам до Держдуми Росії. Жителі столиці вже сьогодні голосують на виборчих дільницях у Палаці Республіки і Будинку офіцерів. І завтра. А великі вибори пройдуть у неділю 19 вересня. По всій республіці буде відкрито 27 виборчих дільниць. З 8 ранку придністровські росіяни активно голосують на виборах до Держдуми Росії. Виборча дільниця у Палаці Республіки. Обов'язковий масковий режим і регулярна дезінфекція. В приміщенні встановлені рециркулятори. Ще одна особливість – кабінки для таємного голосування не закриті, а потоки виборців розподілені таким чином, що ті, що входять та виходять, не контактують. Ви самі бачили, що о 8 ранку вже була черга. Дуже радує активна громадянська позиція виборців. Приходять виборці як пенсійного віку, так і молодь. Триденне голосування дозволить кожному знайти зручний час для голосування і розвантажить потік виборців. Крім того, ми приймаємо заявки для роботи виїзних комісій. Кожному виборцю два бюлетені. В одному – конкретні кандидати, в іншому – список партій. На вибори з собою беремо документ, що підтверджує громадянство Росії. При цьому неважливо, чинний він чи прострочений. У мене закінчився термін дії паспорта в червні, але дуже радий, що дали можливість людям проголосувати. Для мене це святий обов'язок – проголосувати за владу російську. Цим ми демонструємо підтримку Росії. Від наших голосів багато що залежить. Росія сьогодні відновлюється, і ми пишаємося нашою великою країною. Кого обереш, від того і залежить наше майбутнє, наших дітей, онуків. Думаю, пандемія не стане перешкодою для явки на виборах. На минулі вибори по 4 години стояли люди поблизу дільниць. Цього разу 3 дні голосування. Менше скупчення людей. Звичайно, зручніше. А це виборча дільниця на Бородинці. Тут теж зранку багатолюдно. Більше 200 тисяч – стільки придністровських росіян зможуть проголосувати на виборах до Держдуми. У кожного свої очікування і сподівання. Нам допомагає Росія. Ми повинні приходити, голосувати. Пандемія не завадить. У нас багато росіян проживає. Всі мої знайомі кажуть, що візьмуть участь у виборах. Адже від цього залежить і розвиток нашої республіки. Ми завжди були і залишаємося з Росією. Кожен голос важливий. Ми хочемо об'єднуватися. Наше майбутнє тільки разом з Росією. Вибори добре організовані, передбачені заходи індивідуального захисту. Свої двері відкрили сьогодні ще 2 дільниці для військовослужбовців російської армії і членів їх сімей. В Тирасполі на території військового містечка ОГРВ і російського миротворчого батальйону в Бендерах. В неділю до діючих приєднаються ще 25 дільниць. 10 в Тирасполі, 6 в Бендерах, по 2 в Слободзейському, Дубосарському і Рибницькому районах, по 1 в Дністровську, Григоріопольському і Кам'янському районах. Справжнє свято сьогодні в Дубосарах. Після капітального ремонту там відкрили 2 дитячі садки – «Івушка» і «Червона шапочка». Осучаснювали дошкільні заклади коштом фонду капвкладень і під постійним контролем президента. Глава держави не раз виїжджав на місця, аби особисто проінспектувати хід робіт. Сьогодні Вадим Красносельський взяв участь в урочистостях. Сучасний, яскравий, затишний Дубосарський центр розвитку дитини Івушка не впізнати. Сьогодні, після тривалого ремонту, оновлений дитсадок знову зустрічає своїх вихованців. На урочисте відкриття дошкільного закладу прибув президент. Як новий дитячий садок? Удобно? Дуже добре, дуже добре. Дякую вам за все, за вашу заботу. Просто дякую. Дякую. 19 вересня дошкільному закладу виповниться 43 роки. Будівля за досить тривалий час занедбалась. Відновлювальні роботи довелося виконувати у кілька етапів і протягом кількох років. Все коштом фонду капвкладень. За по
За останні 3 роки поміняли дах, вікна і балкони. Весь двір у тротуарній плитці, система опалення, нові тіньові навіси і, найголовніше, фасад дитсадка. Кожен корпус засяяв новою фарбою. Це не тільки гарно, але ще дуже зручно. Спасибі всім за цю роботу. Осучаснена будівля до вподоби усім – і вихователям, і малюкам та їхнім батькам. 25 років тому я теж відвідував цей дитсадок. Скажу чесно, різниця велика. Вадим Миколаївич, можна сказати пару напутніх? Вадиме Миколаївичу, можна вам сказати кілька напутніх слів? Зараз розпочалася передвиборча кампанія. Ми хочемо побажати вам успіху, реалізації всіх поставлених завдань і, звичайно ж, перемоги. Святковий концерт для почесних гостей і гостинці на пам'ять. Подарунок від президента – новенькі дитячі меблі. А це вже дитячий садок «Червона шапочка». Тут теж від ранку панує святкова атмосфера. Новий навчальний рік малюки розпочинають в оновленій будівлі. Для найпочеснішого гостя – президента – особливий подарунок. Цей дитячий заклад не бачив капітального ремонту майже півстоліття – самого відкриття. Відновлювати дитсадок почало місто. Згодом його включили у програму фонду капвкладень. Замінили крівлю, вікна, інженерні комунікації, відновили фасад, відремонтували і оснастили харчоблок. Діти, що кушають? Діти кушають хорошо. Сьогодні дитсадок відвідують більше 130 малюків. Для них працюють логопедичні групи. Це єдиний в районі дошкільний заклад, де допомагають подолати труднощі в умовленнєвому розвитку. Незвичайний сьогодні день і в Дубосарському реабілітаційному центрі. На прохання дітей, батьків та вихователів на території установи відкрили басейн. Цього рік пройшов з моменту відкриття. Діти з усієї республіки отримали відмінну можливість отримувати реабілітацію у себе на батьківщині. Про наш центр чули і за межами республіки. Надходять численні прохання з Росії, Молдови, України. Люди просять організувати реабілітацію дітей саме в нашому закладі. Людям з особливими потребами в нашій республіці особлива увага. Дубосарський реабілітаційний центр був зведений з нуля. Завдяки фонду капвкладень лише за 2 роки. Нездійснена мрія стала реальністю. На вірність народу Придністров'я першими дали клятву 30 років тому рибницькі міліціонери. Сьогодні в відділі внутрішніх справ відзначили ювілейну річницю переходу під юрисдикцію нашої республіки. Поздравляю вас з 30-ї годовщини образування Рибницького відділу внутрішніх справ. Ура! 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 30 років тому вони зробили перший крок, який змінив історію. Рибницькі міліціонери вибрали народ Придністров'я. А це значить жити не за чужими законами, а в рівноправі всіх національностей. Більше 90% вартових правопорядку дали клятву на вірність народу Придністров'я. Такий же сонячний день. Такий же сонячний день 19 вересня 91-го року, коли закінчилася невизначеність у нашому житті. Ми вийшли на площу, вона вже була зайнята жителями міста. Було дуже багато жінок з квітами, багато посмішок, був у людей прекрасний настрій. Ось наша міліція. 308 співробітників стояли в строю. Це було свято. Ми не думали про те, що буде з нами завтра. Ми були впевнені, що з нами народ Рибниці, Рибницького району, народ Придністров'я. Це був дуже ризикований крок. Фактично, правоохоронці порушили закон, але не свободу совісті. Після приклад рибницьких міліціонерів наслідували і інші міста Придністров'я. Давлення і переслідування. Тиск і переслідування були дуже сильні. Порушені були кримінальні справи. Ми переслідувалися. Були інші моменти, які ущемляли наші права та інтереси. Ми вистояли, ми були першими. Я і Рєбіков Анатолій Миколайович були удостоєні честі підняти прапор на честь цього великого знаменитого свята. Це дуже запам'яталося. Це залишилося в історії. Ветеранам, які стояли біля витоків Придністровської міліції, вручили нагороди. Міністр МВС зачитав вітальний адрес від президента Красносельського. Історія створення Рибницького ВВС нерозривно пов'язана з утворенням Придністров'я. Це був тривожний для молодої держави час. І Рибницький відділ внутрішніх справ став найпершим, який перейшов під юрисдикцію ПМРСР, опинившись на передовій політичних подій.
Вшанували сьогодні і міліціонерів, загиблих при виконанні службових обов'язків. За час існування Рибницького відділу внутрішніх справ загинули 4 правоохоронці. Придністров'я накриває нова ковід-хвиля, про це свідчать цифри. Напередодні 134 хворих, сьогоднішній показник – 180. Смертей теж більше, тільки за останні два дні від ускладнень коронавірусу померли 9 чоловік. В основному це пацієнти середнього ступеня важкості. Важкі. Є навіть випадки пацієнти у край важкому стані, враховуючи пізні звернення по меддопомогу. Сьогодні коронавірусних хворих приймають у 3 ковід-госпіталях – у Слободзеї, Рибниці та Бендерах. Вони заповнені більше, ніж на 90%. Зараз готують до відкриття ще один – 4-й ковід-стаціонар на базі РКЛ. Госпіталь ми плануємо відкрити на базі старого. Госпіталь плануємо відкрити на базі старого хірургічного відділення. Через ремонтні роботи сюди тимчасово перевели кардіологію і гастроентерологію. Тепер ми повинні в оперативному порядку повернути пацієнтів назад, навести порядок в корпусі. Якщо кількість хворих буде зростати, госпіталі будуть розгортати на базі інших лікувальних установ, як це було минулоріч. Лікарі продовжують давати відсіч коронавірусній інфекції і вкотре повторюють – звертайтеся по медичну допомогу при перших симптомах. Чим раніше, тим більше шансів берегтися. Своєрідне обращення за медицинською допомогою. Як тільки з'явилися найменші симптоми, характерні для коронавірусної інфекції або для будь-якого ГРВІ. Пізні звернення часто призводить до летального результату. Пацієнти важкі і украй важкі, плюс ті супровідні захворювання, котрі є, звичайно, ускладнюють перебіг коронавірусної інфекції. З ковід-хвилею допоможе впоратися тільки загальний імунітет. Поки мало щеплених, ми будемо знову і знову проходити коронапіки і втрачати людей. У третю неділю вересня в Придністров'ї відзначають День працівників лісу. Кам'янський район в республіці найлісистіший. 17% землі покрито деревами. Це більше 7 тисяч гектарів. Половина з них в кам'янському лісництві. В ньому майже 35 років працює лісник з дідапрадіда Юрій Верлан. Мой красавець, мощний. З вибором професії Юрій Верлан визначився ще в дитинстві. З 8 дітей він єдиний, пішов по стопах батька-лісника. Жили на кордоні в урочищі «Малий Кут». Тут був батьківський обхід. З ранньої весни до пізньої осені, у вільний від школи час, Юрій допомагав батькові. Тепер він сам вже близько 35 років служить лісові, на знайомій з дитинства батьківській ділянці. Тут більше 20 порід різних дерев. Дуб, ясен – усі улюблені породи, тому що у кожної є свої ознаки, краса. Доглядаємо за лісом, який до нас саджали наші батьки. А цей, що ми садимо молодий ліс – це для наступних поколінь. Щоб вони мали, щоб тривало життя. Радіємо від того, що виходить ця робота. Ось ми йдемо і говоримо – ми садили цей ліс, такий гарний. Посадки, догляд, санітарні рубки. Робота складна, але для досвідченого лісника давно звична. В останні роки ліс садять на кам'янистих схилах, щоб не було сувів. Усі невгіддя, що колись належали сільгосппідприємствам, тепер передані лісовим господарствам. Я вже знав роботу з малих років. Усі роботи складні, але не треба лякатися, треба працювати. Трохи складно, але доводиться боротися зі складнощами, іти вперед. Доглядати за лісом, садити новий. Я не шкодую, що пішов у цю професію. Хоч і важко, але якщо подобається, значить людина працює. І робить свою роботу, виконує усі плани, які йому дають. Особлива зона в урочищі – спеціальне місце для відпочинку. Користується популярністю не тільки у вихідні, а й у будні. Неподалік в лісовій гущавині – тополя старожил. Дерево більше сотні років, а поруч, на мальовничому березі Дністра – молоді насадження. У кожному деревці – частинка душі закоханого в професію потомственного лісника. Сьогодні п'ятниця, а значить попереду захоплюючі вихідні з першим Придністровським. Ми підготували розважальні проекти для глядача будь-якого віку. Піднімемо і серйозні теми. Що подивитися в дні відпочинку, розповімо прямо зараз. Ранок суботи почнемо з мультфільмів для самих маленьких – фіксики. Вони доглядають за технікою, сувають дрібні неполадки, а ще розказують дітям, як і що влаштоване. Протягом дня ми продовжимо показувати перший сезон серіалу «Оптимісти». Сезон цілком для справжніх любителів історико-драматичного жанру.
О 19:10 дивіться документальний фільм «31 факт про Придністров'я». Ми зібрали для вас найдивовижніші і маловідомі події. Та й кількість їх, як ви помітили, символічна – 31 на кожен рік життя нашої республіки. О 20-й в світлі софітів постане Галина Антюфєєва, заступник голови Верховної Ради ПМР. Одна з найвідоміших жінок нашої країни. Говоримо про вибори, культуру і футбол. Відразу після – онлайн-вікторина «Країна легенд». Новий сезон вже почався. Що ми приготували вам? Сюрприз. Яким буде сезон? Однозначно гарячим. А поки – чергова гра з командою «Оновлення». Недільний ранок почнемо незвично – спецвипуском програми «Доброго ранку Придністров'я». День голосування почнемо разом. Говорити будемо про вибори в Держдуму Росії. А ще протягом дня ми покажемо другий сезон серіалу «Оптиміст». До речі, серіал так сподобався глядачеві, що сценарісти вирішили випустити продовження. Він вийшов в цьому році. О 15-й дивіться спеціальний випуск програми «КЕП». Репортажі з виборчих дільниць, як проходить великий день голосування. Будьте з нами в курсі подій. Того ж вечора спеціальна розмова у студії Андрій Горохов. Підприємець, бізнесмен, політик і громадський діяч. Футбол, заробіток початкового капіталу і при чому тут Мірамістін. Підіб'ємо підсумки великого голосування тим же недільним вечором. Від Кам'янки до Дністровська, як пройшли вибори, дивіться у програмі «КЕП. Підсумки» о 20:30. Залишайтесь першим. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.